Так. Це дуже коротенька презентація, приклад того, як робота з ТПВ відбувається у Україні та у інших містах Європи. На фото зліва показано наш полігон ТПВ маріупольський, який був у Маріуполі. Так, якщо бачите, це нові транспортні засоби, які забезпечували вивоз сміття до полігону. Ми зробили, коли десь в 15-16 році прийшла нова міська влада, а міська влада зробила трансформацію КП «Комунальник», закупила нову техніку, нові мусоровози, нові самосвали, нові трактори. Та це став приклад комунального підприємства, яке може себе забезпечувати і бути самоокупаємим. Тому що ці мусоровози нові, вони забезпечували 8-кратне уплотнення сміття, що робило меншу транспортну роботу. Тобто мусоровозам не приходилося їздити туди-сюди по декілька разів. За цей рахунок була скорочена собівартість вивозу сміття, та це підприємство стало самоокупним. Було одним з найкращих прикладів роботи з вивезення сміття у Україні. Дуже багато міст приїжджало до Маріуполя та дивилось таку практику. Так, зараз. Ага. Поточна ситуація зараз у Україні яка? Що захоронення йде на полігонів 100% мусора захоронюється. Іде втрачання ресурсів, захаращення земель. Є у нас екологічні ризики та парниковий ефект. В Україні було ще у 2012 році прийнято законодавство, яке забороняло складування несортированого сміття. Але цим питанням почали займатися десь з 18-го року, коли почали в більш жорсткій формі впроваджувати це та налагати на місця штрафні санкції. Тому що Україна почала йти шляхом до адаптування до норм ЄС, і це саме стосувалося європейських норм 99-го року та 2008 року, з яких говорилося, що все сміття перед захороненням на полігони повинно бути відсортировано, та те, що можна було переробити, має бути перероблене. Якщо подивитися динаміку, на жаль, в мене немає поточної інформації, як зараз, в 22-му році, відбувається в Україні, в мене є інформація ще довоєнна, що всього утворюється відходів у Україні 9,23 мільйонів тонн на рік, у країнах ЄС 241 тонна на рік, і для порівняння у Швеції 4,3 мільйони тонн відходів на рік. У Польщі 10,8 мільйонів тонн відходів на рік. З цього захоронюється у Україні 94%, у країнах ЄС десь 25%, але зараз цей показник стає з кожним роком все менше і менше. Та у Швеції вже станом на 2015 рік лише 0,8% сміття було захоронене. Польща, на жаль, ще йшла перехідним шляхом. На зараз вже ситуація у Польщі значно краще, але станом на 2015 рік ще захоронилося близько 44%. Цього спалювалося у Україні десь 2,7%, у країнах ЄС 26,6%, у Швейцарії 51,2% та у Польщі 13,2%. І було цього перероблено у Україні 2,8% сміття, у країнах ЄС в середньому 28,6%, у Швеції 48% та у Польщі десь 42%, що теж є дуже гарним показником. Яка ситуація у Україні? Було загальна кількість легалізованих сміттєзвалищ було порядка 7 тисяч. У Україні починали працювати, будувати 4 заводи спалювання сміття, але станом на 2021 рік працював лише один. Лише один завод частково був збудований та почав частково працювати з переробки сміття. Ми їздили до Харкова та вчили їх досвід, як цей завод будували, які проблеми мали. І в Україні було десь 35 тисяч нелегальних сміттєзвалищ. Це була дуже велика проблема
країни, що люди викидали сміття де завгодно, і часто просто таких сміттєзвалищ не було. Які були проблеми, пов'язані з будівництвом полігону, з переробкою ТПВО? Що ТПВ підпадало під дію антимонопольного комітету? Тарифи встановлювали цю комісію ЖКХ. Тарифи встановлюють ті, хто мав ліцензію на ЖКХ. І ліцензування сміттєпереробних підприємств законодавством було не передбачено. Так, ми робили морфологію мусора до війни у Маріуполі. Це робили нам французькі експерти. І до чого ми прийшли? Що більша частка у багатоквартирних житлових будовах – це були харчові відходи. На другому місці у нас, де йшов папір та інше сміття. Незначну частку складав метал, дерево та скло. Якщо ми брали частних забудівлі, то це на першому місці були інші побутові відходи, 27% харчові відходи та інші речі. Якщо ж ми брали підприємства, то у підприємствах на житловому секторі десь 50% складали полімери та папір. Стандартна структура роботи сміттєзвалищ у Україні при захороненні відходів складалася наступним. Коли сміття захоронювалося, ставилися біогазові установки та очищення сточних вод, але цим були облаштовані багато, не усі полігони. Таких установок можна було перерахувати. В деяких великих містах вони були, але у більшості міст України вони не були зроблені. Та робилася рекультивація простору. Засипалася землею цей полігон та висаджувалися зелені насадження. У нас були природні методи розкладання ТПВ та компостування, але, на жаль, в Україні також це дуже практика використовувалася дуже-дуже небагато. І ще є можливість термічної переробки ТПВ, то, о чому я говорив трохи раніше, що 4 заводи по спалюванню сміття планувалося будувати в Україні, але працював лише один завод. Тому що ця технологія була доволі нова для України і ще досі не використана. А природні ресурси, такі як газ, деревина та інші, в Україні завжди коштували дуже дешево. І тому будівництво таких мусороспалювальних заводів було не дуже ефективне. Тому їх будували небагато. Але я вважаю, що з подорожчанням газу, з відсутністю газу, ця система після війни буде сильно змінюватися. Як працюють зазвичай європейські технології? Перше було сортування сміття на рівні споживачів, коли відокремлювалося скло, пластик, метал, бумага, картон та біосміття. Батарейки завжди викидалися окремо. Просрочені якісь ліки теж потребують додаткової переробки і віддільного зберігання. Та старий одяг, старі меблі, як правило, передавалися кудись в секонд-хенди, ті, що можуть бути використовувані. Ті, що не могли використовуватися, проходили термічну обробку, спалення або дещось. Так працювала типична європейська структура поводження з відходами. Але останнім часом почали змінюватися, і до цього додалось ще будівельне сміття. Це така у Європі нова ланка, вона досі ще не є досі випробуваною і є ще більш такою експериментальною. Тому у багатьох країнах зараз реалізуються проекти з переробки будівельного сміття, будуються нові квартали, нові будівлі, де використовується будівельне сміття, але ця технологія ще досі не опробувана. І є дуже новою. І тому під цю технологію зараз можна залучати якраз і європейське фінансування, дуже багато грантових фондів, дуже багато інвестицій, зелених інвестицій йде саме на цей напрямок. І багато європейських міст Канади, США та інших
отримують фінансування саме на проекти будівельного сміття. І тому вважаю, що містам України, особливо ті, які зазнали руйнування, дуже цікаво використовувати цю технологію та отримувати на це кошти. У Німеччині йде розділ сміття на побутовому типі на 5 рівнів. Це, як правило, виділяють папір, пластик, стекло, метал та відходи, які мають бути відкомпостовані, та йдуть органічні відходи, які далі підуть на добрива. Десь 83% берлінських домогосподарств сортирують сміття на у себе вдома. Але якщо подивитися по країні, цей показник дещо нижче. Він десь складе у середньому 50-60%. І десь у 2005 році Німеччина закрила половину своїх полігонів, тому що в них дуже почало розвинути бути переробка сміття. Вони розуміють, що на цьому можна заробляти кошти. Наприклад, у супермаркетах і Німеччини, і Нідерландів стоять автомати, які приймають пластикові пляшанки, металеві пляшанки, скляні пляшанки. І люди, які використовують, покупають ці товари у магазини, вони потім приходять, їх здають, повертають назад у магазин. Така практика була розвинена у Совєтському Союзі, теж багато приймалося. Зараз в Україні не дуже така дуже багата практика, що приймається. Дуже багато викидається населенням на полігони ТПО. Але у Європі це коштує доволі дорого. Наприклад, у Нідерландах пластикова бутилка коштує десь 15 центів. У Німеччині вона коштує трошки дешевше, десь 10 центів. Але ця ціна закладається додатково поверх ціни на товар, закладається додатково у вартість. І ви її отримуєте лише, коли повертаєте цю пляшку назад до магазину. Тому люди намагаються економити та не викидати пластикові пляшанки, металеві, стекляні у сміття, а повертають їх до магазину. Якщо ми говоримо про Нідерланди, то у Нідерландах розвинена інфраструктура, також сортирується сміття, але воно сортирується не так, як у Німеччині. Відокремлюється скло по типам, світле скло, темне скло, тому що з загального сміття дуже важко відокремити скло на переробчому конвеєрі. Дуже важко розсортирувати скло світле та скло темне для переробки, тому для них є окремі контейнери. Відокремлюються бумаги, органічне сміття, та є контейнер з іншим сміттям, куди можна скидати і пластик, і інше сміття. І далі його вже сортирують на конвеєрах. Статистика останніх років показує, що десь 95% нідерландців вважають, що ТПВ необхідно сортирувати. Але якщо ми подивимося картину по державі, то цей показник дещо нижчий, десь 70-75% сортирують сміття. І такими підземними контейнерами оснащені у всі багатоповерхові квартали, де є багатоповерхова застройка. У приватному секторі більш використовуються контейнерні типи та їздить машина, яка збирає, як, наприклад, і Німеччини, яка збирає сміття. Такий же приклад сортування, як у Німеччині, має і Італія. Але якщо ми говоримо про Северну Італію, то сортировка сміття там йде вже дуже багато років, і вони дуже гарно розділяють сміття. То якщо ми будемо говорити про Южну Італію, то вона лише останні десь 5 років почала сортувати сміття. Ще 5 років тому вони все кидали в один контейнер і не робили таку сортировку. Європа, навіть Южна, вже зараз йде теж темпами сортування сміття. Якщо ми подивимося приклад, як планували робити сортировку та як планували свої полігони, наприклад, Маріуполя до війни, то ми в Маріуполі планували побудувати новий санітарний полігон відповідно до стандартів ЄС, щоб не було ніяких сточних вод, не було потрапляння до землі цих вод. Цей полігон повинен бути герметизований, проводити
культивацію недіючих полігонів, тих полігонів, які були використані далі, побудувати новий завод з переробки та сортування відходів з подальшого вторинного використання та сортувати сміття на рівні споживачів, встановлювати різні контейнери. Ми не планували робити підземні такі сховища, як у Нідерландах, тому що це дорого, тому що потрібен спеціальний транспорт, який би зміг це доставляти. А використовуючи контейнери різних цвітів та з різним сортуванням, ми могли би використовувати існуючі сміттєзвалищні автомобілі, але створити графік вивозу сміття там почерговий раз у неділю або частіше забирати один тип сміття. Такі пілотні проекти вже почали реалізовувати у деяких багатоквартирних будинках та встановлювати контейнери з розділення сміття, де мешканці потім продавали це сміття, пластик, стекло, компаніям, які фокусувалися на зборі та переробці сміття. І на цьому заробляли кошти для власних ОСМД. То зараз, якщо подивитися, наприклад, того ж Маріуполя, в місті дуже багато знищених будівель. В місті дуже багато відходів, будівельних відходів. І їх зараз окупанти вивозять просто на полігон, складають. І дуже нераціонально це будівельне сміття скидати на полігони, тому що, по-перше, це матеріали, які ми можемо використовувати. Це екологічна нагрузка і на наші землі ми їх забруднюємо. Це екологічна нагрузка на таке скидання, вироботку нових матеріалів. Це великі проблеми на транспортування і доставку нових матеріалів, тому що нові матеріали з кожним роком стають коштувати все дорожче, дорожче, дорожче. І ми вважаємо, що після війни цей цінник дуже зросте, тому що в Україні буде дуже багатий дефіцит матеріалів. І тому стає дуже таке питання, дуже багате питання, що у Маріуполі та інших містах, які зруйновані, необхідно будувати і влаштовувати власну переробку будівельних матеріалів для того, щоб ці матеріали використовувати у нових будівлях. Такі технології. Так, в мене щось вибило. Спробую зараз повторити. Так, бачите? Такі технології рециклінгу матеріалів вже широко використовуються, але ще раз повторюсь, як пілотний проєкт у країнах Європи, коли демонтуються будівлі, з них вибирають будівельне сміття, окремо відокремлюють скло, окремо відокремлюють дерево, відокремлюють якийсь пластик, метал вже давно переробляється, але саме питання каміння, питання бетону досі в Україні було, його не використовували. Його у більшості випадків звозили на полігони та захоранювали. Але це веде до неекономії ресурсів, як я вже казав, поганої екології, додаткової логістики та зайвого використання бюджету. Але якщо ми подивимося на Європу, то вони відокремлюють бетонні конструкції, переробляють, використовують у нових бетонах металоконструкції, скло, дерево. Якщо привести приклад дерева, то в Україні дерево використовувалось як для спалення, як топлива. То у Європі дуже часто дерево використовується як ресурс для створення якихось USB-панелі, фанери та інших будівельних матеріалів. І цю технологію теж слід опанувати і використовувати у Україні. Не лише переробку металоконструкції та скла, що дуже хорошо відома в Україні, але використовувати, можливо, ще й бетон та деревесину. Але в Україні є ще досі цікавий досвід, який не використовується Європою. Якщо ми подивимося на сайті продаж вторинних ресурсів OLX, це в Нідерландах є аналогічні сайти, де всяке продаються автомобілі, будівельне, то можна побачити дуже багато об'явлень з продажу старих плит перекриття,
металевих конструкцій, старих вікон, дверей та іншого. А ми не можемо в Україні використовувати це у державному будівництві. Ми не можемо це використовувати у якомусь будівництві, яке проходить експертизу та яке вимагає підтвердження сертифікатів якості. Але у часному невеликому будівництві ці матеріали дуже широко використовувалися. І я вважаю, що це дуже яскравий приклад, коли ми можемо використовувати будівельні матеріали у новому будівництві з найменшою собівартістю переробки. Тому що переробити бетонну плиту або переробити металеву конструкцію – це коштує дуже багато грошей. А якщо ми можемо використовувати ті елементи, які знаходяться у гарному стані та є можливість їх повторного використання, і це використовувати легально, це використовувати без зайвої обробки, це дуже такий класний і економічний, і екологічний внесок. Тому я вважаю, що у майбутньому з'являться технології, які нададуть змогу освічувати якість цих будівельних матеріалів і можливість їх повторного використання у новому будівництві. Для того, щоб плити, які знаходяться в гарному стані, ми не демонтували, ми не розбивали на бетон, а ми могли повторно їх використовувати у нових проєктах. І якщо привести приклад такого одного з проєктів Утрехту, який зараз проробляється та буде реалізований, у центрі міста є виставковий зал, концертно-виставковий зал «Принц Вальс Аранія». Ця будівля була побудована в 91-му році в самому центрі міста. Міста Біло-Залізничного вокзалу. У правому кутку картинки ви бачите, це залізничний вокзал, один із самих більших залізничних вокзалів у Нідерландах. І у цьому районі проводили виставки, якісь семінари, форуми. Але це дуже востребоване місто. І тримати одноповерхову будівлю для таких заходів, які там використовуються раз на місяць, два рази на місяць, дуже економічно не привабливо. І тому зараз розробляється проєкт демонтажа цього концертного холу та будівництва нового сучасного холу, нової сучасної будівлі на цьому місці, де будуть і офіси, де будуть і приватне житло з використанням саме цих повторних матеріалів. До цієї роботи залучений і технічний університет Утрехту, який зробив розбивку за типом матеріалів, які знаходяться, з яких побудований цей концертний зал. Що зробили технології повторного використання, у якому обсязі, з якими технологіями можливо використовувати ці матеріали. І Утрехтський технічний університет під це отримав європейське фінансування на переробку цього проєкту. І це такий приклад, і таких прикладів насправді багато, і в Мюнхені є такі приклади, і в Утрехті вже є побудовані будівлі з використанням вторинних матеріалів, але вони зараз ще все є пілотними. І тому ми можемо такі ж пілотні проекти запускати і в Маріуполі, і в інших містах України, тому що Європи та світу дуже цікавий досвід не лише там у Європі, але у інших кліматичних зонах, у інших державах, де будівлі побудовані з інших матеріалів, де будівлі можуть бути демонтовані, розібрані по типу, по складовим, з чого вони саме складаються, з яких типів матеріалів вони складені, як ці типи матеріалів можна переробляти та можна використовувати у майбутньому. І вже європейські держави роблять наступний крок у темі переробки матеріалів. Якщо ми говоримо, що ми переробляли будівлі, то зараз з'являються вже нові проекти. І от один з самих останніх проєктів, на який місто Утрехт отримало фінансування майже два тижні тому, це проєкт будівлі нової будівлі, яка буде в своєму проєкті, в своїй конструкції використовувати матеріали, які у майбутньому можуть бути перероблені на 100%. Тобто ця будівля простоїть 50-70 років, може 100 років. І після цього ми будемо її демонтувати, і всі ці матеріали, які будуть використані у цій будівлі, ми зможемо переробити, і ми зможемо повторно використати у новій будівлі. Да, це поки дорогі технології. Бюджет навіть переробки існуючих будівлі навіть зараз дорожчий десь на 25% від стандартного будівництва. Але це технології майбутнього.
Ці кошти ми витрачаємо не з власного бюджету, а витрачаємо з європейських екологічних фондів, світових екологічних фондів. І тому ці проекти перспективні і для Європи, і для України. Як я казав, ми плануємо візит до одного з найбільших переробних підприємств у Нідерландах. Більш детально дізнаємося про технології переробки цього сміття і вже потім зможемо зробити окрему презентацію та більш детально розповісти. Думаю, колеги з Нідерландів теж вже почали підготовку за цим прикладом і зможуть підготувати більш таку детальну презентацію з переробки будівельного сміття та його повторного використання. Можливо, у когось є питання? З радістю відповім. Колеги, чи є питання у когось? Так, Лихогруд Олександра, є питання. А скажіть, будь ласка, є вже якісь домовленості з українською стороною, що голландська сторона чим саме може допомогти у вирішенні питання зі сміттям, з відходами? От буквально два тижні тому у нас була нарада у посольстві України в Нідерландах. І вони розповіли, що вони намагаються построїти партнерські відносини між містами України та містами Нідерландів. Але, на жаль, в них це не дуже виходить. І ось десь тиждень тому нам вдалося провести таку першу нараду між містом Утрехт та містом Маріуполь. І керівники домовилися про співпрацю, про залучення європейських технологій, про залучення європейського досвіду до проєктів відбудови України. Тому ми вважаємо, що ми у Україні не лише у Маріуполі, але й у інших містах, наприклад, в ВНЖ, Асоціація Нідерландських міст, зараз має проєкт та допомагає чотирьом містам України, трьом містам з Херсонської області та одному місту з Нідерландської області планувати нові стратегії. Презентують досвід Нідерландів, різний досвід, в тому числі і досвід використання повторного ресурсів. Ми можемо брати контакти, долучати нідерландські компанії, які вже зараз мають досвід як проєктування проєктів з рециклингу, так і безпосередньо переробки цих матеріалів. Тому ми думаємо, що такий досвід буде залучений до України у проєктах відбудови міст. Буде дуже широко використовуватися. Дякую. Ігорю Георгійовичу, можливо, ви щось хочете додати? Ви дуже багато знаєте з теми переробки сміття. Це ваша така тема, може щось про Маріуполь або щось ще. Я дякую, Ніколай. Я хочу подякувати, по-перше, за те, що така обзорна, будемо говорити, можна казати, презентація була по місту Маріуполь. Так, ми дуже були зацікавлені, по-перше, використання нових технологій, тому вже проєкт був у нас майже готовий, пройшов експертизу, і ми з 22-го року повинні були починати будівництво нового полігону. І цей полігон був вже, як кажуть, новітній, з новими технологіями, з переробки, сортування і використання тих матеріалів, які там РДФ і таке інше. Можу також сказати, що у нас з 19-го року на нашому полігоні запрацювала станція по видобутку газу, свалочного полігонного газу. І також на новому полігоні ми цю технологію також повинні були використовувати для своїх нужд. І тому це був би такий новий полігон з цією станцією сортування, і він повністю себе, як кажуть би, забезпечував. Але війна нам все це зруйнувала. Но ті технології, які є у нас на сьогоднішній день, вони вже напрацьовані. Так, дуже важливо для нас при відбудові міста – це використання нашого сміття строїтельного від
того, що там будемо ми демонтувати. Бо ми розуміємо, що строїтельних матеріалів це буде дуже великий дефіцит. Це по-перше. І по-друге, ми розуміємо, що ті матеріали від зносення, які там будуть, їх повинні, ну, забруднювати територію, ми не можемо зараз собі цього дозволити. То такі дуже складні питання, вони вже, ми над ними працюємо, і вважаю, що досвід Нідерландів та інших, будемо говорити, міст Європи, ми будемо використовувати. Тому дякую, що ми зараз працюємо над такою складною, але дуже важливою, важливим питанням для нас, для Маріуполя та, я вважаю, для всієї України. Дякую. У нас, я бачу, присутній ще на колі Роман. Роман, це Роман Пучко, я так розумію, так, Роман? Так, привіт. Добрий Роман, вечір. Привіт, да, я знаю, ви дуже класний експерт з цього приводу. Може щось ви додасте та розповісте про свій семінар, який ви будете проводити у майбутньому, щоб міста могли долучитися також до нього? Звичайно, з радістю. Ну, дивіться, додавати я, напевно, не буду, тому що якщо починати додавати, то це може зайняти дуже багато часу, там, прям години. От, але так в цілому ви окреслили ситуацію, якби її таку критичність, важливість і те, що потрібно робити, з чого потрібно починати. Так, звісно, ми до речі, в минулому ми робили таку серію подій, яка називалася Trash Talks. Trash Talks це було так гумористично названо, але воно було про те, як поводяться із відходами в різних країнах світу, щоб ми брали для себе якусь оптимальну модель. Ми робили її про Німеччину, ми робили про Францію, про Польщу, про Нідерланди і про Сполучені Штати. У нас на каналі наразі є лише про Нідерланди, бо вона була в онлайн-форматі, всі інші були в офлайн-форматі до ковіду, але, здається, у нас є записи, я спробую знайти, завантажити, бо зараз вже все так в онлайні, що треба переводити все на Ютуб. І з радістю поділюся, я вже в чаті скинув нідерландський запис, він такий, напевно, найбільш оптимальний, там ще, звичайно, від французів був Суез, від німців Веолія, дуже цікаво також, але Нідерландів дуже раціональна і дуже така прагматична, я би сказав, система. Єдине, що ви дуже так активно наголошували на сортуванні, вони вже пройшли цей етап цього такого зачаровування з сортуванням, насправді, тому що, ну, воно насправді як нічого не вирішує, крім того, що люди намагаються щось відділяти, але інші люди, яких більшість, роблять це погано, тому на заводі часто виникає проблема з тим, що матеріали є забруднені або органікою, або невірно відсортовані. І через це переробляється насправді ще менша частка, ніж якби ніхто нічого не сортував, а цей процес відбувся автоматично на заводі. Тому вже Амстердам відходить від цього поступово, пропагуючи автоматичне сортування на лініях за допомогою сенсорів, лазерів, магнітів і так далі. Схожа система є на базі Суезу в Роттердамі. Бачив якось дуже класне їхнє відео на цю тему, знайду, скину також. Але головне, давайте, про будівельні відходи. Це, ну, зараз тема, на яку ми, напевно, найбільше сфокусувалися з моменту там повномасштабного вторгнення, і плануємо наразі один великий проект такий, ну, на стику інтеракції громад, приватних стейкхолдерів і IT для того, аби оптимізувати оцей процес знаходження, логістики і переробки будівельних відходів. І ми будемо, сподіваємося, що ми зможемо залучити на це якийсь бюджет. Поки що тільки дискусії тривають, поки що цього не сталося, але якщо це буде так, то ми будемо робити, напевно, почнемо з деяких пілотів, будемо обирати якісь там місця, регіони для того, аби робити пілоти.
в цьому плані. Тому я наразі, на жаль, не можу розказати дуже багато деталей, але сподіваюся, що це вийде. І фінально про так, про навчання, про те, що ми будемо робити в травні. Це буде модуль в рамках курсу для українських громад та муніципалітетів, який ініційований проектом New European Bauhaus за підтримки Єврокомісії. І він складається з трьох різних модулів, але саме другий модуль, який буде в травні, він присвячений круговій економіці та ресурсоефективності, і за його підготовку відповідаємо ми. І наразі, ну, виглядає, що там буде дуже багато цікавих спікерів, таких компетентних і практичних, в тому числі з Нідерландів, звичайно, але не тільки, так само з Данії, з Чехії, з, ну, там, можливо, інших країн, подивимось. Тому запрошую дійсно долучитися. Там насправді участь можлива виключно представникам громад і міст. Це таке правило чомусь, яке ввели у Єврокомісії. Але якщо навіть ви не є представниками офіційними міст та громад, я все одно раджу реєструватися, тому що потім ми записи інформації все одно викладемо у вільний доступ. Ну, не знаю, чи прямо вільний доступ, але тим, хто зареєструвався, ми точно зможемо направити цей матеріал. Я можу надіслати в чат зараз посилання на цей другий модуль, щоб ви подивилися. Так. Ось, це в мене все. Якщо по цій темі є якісь якісь практичні питання, то, будь ласка, надсилайте там на електронну пошту нашу чи у Фейсбук. Завжди радий відповісти, зорієнтувати, якщо що. А так, дякую, Микола, за таку тему і за роботу, яку ви зробили. Супер, дякую. Я насправді не є фахівцем з переробки сміття, я більш проєктний менеджмент та інвестиційний менеджмент, але ця тема була цікава, тому я так трохи подивився, що в мене були наработки з Маріуполя, подивився, як це робиться у Утрехті, та презентував. Тому дуже дякую за ваше доповнення, це дуже цікаво. Так, супер. Я теж хотіла подякувати Миколі за дуже обширну презентацію і також додати, що зараз у Нідерландах залишкове тепло від спалювання відходів використовується також для опалення будинків, але це неможливо для нових конструкцій, тому що це не є відновлюваним ресурсом. Отже, у майбутньому не має бути сміття, щоб його спалювати. Але досі є. І також, якщо ви скинете лінк, це було б дуже гарно, Роман. Але, як я розумію, люди не мають доступу до чату, якщо вони не у цьому мітингі. Отже, якщо ви скинете лінк, треба його відкрити за час цієї зустрічі. І ще я хотіла додати, що у Роттердамі муніципалітет щойно, я гадаю, що прошлого року, придбав нові машини, які сортують автоматично пластик. 75%. Тому що він був мануально сортований, не роботав. Так, і ще питання... власне, це доведено. Я, до речі, скину вже лінк зараз в чат тут в Teams. Можете відкрити, якщо хтось із UN чату, то може ще туди потім скинути. Власне, так, було доведено, що просто вручну це не так якісно працює, як автоматично, тому вони до цього схиляються. Я думаю, це, ну, бачачи всі процеси, які я бачу в різних країнах, і в Україні в тому числі, я вірю, що це правильно. Дякую. В нас є запитання у Олександра та у Вагн. Доброго дня, шановне панство. Дякую, Микола, за дуже гарну та об'ємну презентацію.
Я хотів би спитати, як саме у Нідерландах для зменшення саме вивозу побутових відходів проводиться там пропагування битових подрібнювачів, ну, інсинераторів, якщо як то кажуть, да, встановлених саме у кожну там у кожне помешкання. Ось якось так. Насправді я не бачив, що у помешканнях були якісь такі подрібнювачі, у них є підземні контейнери, та якщо там люди хочуть вивезти якесь багате сміття, там меблі, але ж, або там ви проводять реконструкцію свого житла, вони вивозять це на спеціальні, ну, спеціальні машини, мусорозбираючі заказують, привозиться ковш, він такий будівельний ковш, оставляється біля будинку, та ввечері його приїжджає автівка, забирає, або коли вже роботи завершені. Я, сорі, я мав на увазі більш от саме мікроуровень. Це мав на увазі органічне сміття. Так, органічне сміття та битовий підрібнювач, який встановлюється у кожному помешканні. А я можу прокоментувати, якщо так. Так, якщо вам не важко. Та, не важко, дивіться, цей метод, він дуже популярний в Сполучених Штатах. Я пам'ятаю чітко із нашої події Trash Talks про те, що спікер дуже так активно про це говорив, і що це дуже, ну, так практично для них і класно. Але чому це не роблять в Нідерландах? Тому що це, ну, це не є така прям класна практика з точки зору відтворення цінності з того ресурсу. Чому? Тому що, ну, і ще питання, куди воно йде, та? Тому що якщо враховувати, куди йдуть нідерландські стічні води і нідерландська каналізація, та потім оце от розмежування сірих вод і чорних вод, та очистка і переробка, яку вони роблять, ті перетворення, на що, ну, тобто, по суті, що вони добувають з того, та? Тобто фосфатні добрива, целюлозу, тепло в крайньому випадку і технічну воду, то оця от велика кількість органіки, вона цьому би дуже заважала. А от органіку окремо сортувати для того, аби з неї отримувати ті ж самі добрива або, наприклад, корм для інсектс, як це комах, і в кінці кінців перетворювати це на білок для харчування, наприклад, те, що називається пец, домашні тварини, чи навіть тваринництво, птахівництво і так далі. Тобто замикати цикл продовольчий, продовольчі відходи, які роблять знову білок, знову продовольство. Це набагато вища цінність, яка отримується з цього ресурсу. Тому Нідерланди, як будучи такими філософсько просунутими в круговій економіці, вони завжди дивляться, як максимізувати цінність того чи іншого ресурсу, навіть якщо він є відходом. Відповідно, вони таке не будуть робити. Дуже дякую. Я зрозумів вашу відповідь. Але я хотів би запитати, як ви прокоментуєте на переходному етапі у якості використання залишившихся від Радянського Союзу очисних споруджень, які там проходять аерацію, т.д. От саме такого методу у якості, собственно, зменшення органічних побутових відходів. То як це саме як проміжний етап? Так, якщо це до мене питання, то так. Я прокоментую просто. Ну, мені здається, що це як проміжний етап, він просто зайвий, тому що наразі у нас є, якщо взяти там київську агломерацію, у нас є от єдина одна величезна станція аерації Бортницька, яка є максимально завантаженою, не реконструйованою, Бог знає, коли буде відремонтована, і умовно там колапс може статися там будь-якого місяця. В той же час у нас є сміттєзвалища, найбільше з них там
полігон номер 5, і всі дуже добре знають, що коли там у серпні, у липні сезон кавунів, то чим більше кавунів, тим сильніше біля Ходосівки смердить це звалище, тому що більша частка органіки там, ніж у той сезон, коли нема кавунів. Ну, це така напівжарт, але насправді воно так і є. То що відбудеться, якщо ми перемкнемо потоки органіки із сміттєзвалища, де воно просто лежить і гниє, викидаючи метан, до станції аерації? Я просто думаю, що станція аерації не справиться, бо якщо рахувати об'єм Києва, це десь 1,2 мільйона тонн на рік. 1,2 мільйона тонн на рік, в якому, напевно, відсотків 55, може навіть 60 – це органіка. Тобто, якщо додати цей об'єм до Бортницької станції аерації, я просто боюсь, що вона рухне. Ну, або навіть не цей об'єм, а окей, там половину чи третину. І особливого такого якогось покращення з точки зору довкілля, впливу на довкілля, враховуючи закупівлю цього обладнання і встановлення його індивідуально в кожному домогосподарстві, то я особливо не бачу якогось екологічного ефекту. Набагато краще вже робити якусь системну зміну, ґрунтовну, і просто робити, як у Львові, окремо станцію компостування, чи, можливо, навіть іти далі і пробувати робити щось, що роблять голландці, ті самі проекти, як у компанії Protix і так далі, з комахами, з білком. Ну, або як мінімум з уловленням метану з звалища, що в нас вже є і успішно працює на багатьох звалищах, полігонах. Ось. Тому, ну, якогось такого, знаєте, проміжний етап, треба ж розуміти, він проміжний перед чим. Так? Бо так виглядає, що якщо це робити як проміжний етап, то далі немає якогось дуже класного фінального рішення, з яким би станція аерації могла справитись. Так, я це бачу. Я можу додати, що у Нідерландах зараз муніципалітети розсматривають можливість ущільнювачів сміття. Це компактор, який під землею на вулиці. І якщо є невеликий місце, де багатоповерхові будинки, то це гарна відповідь на те, щоб не робити кожний день багато заходів з машинами, які забирають сміття. Вони компактують сміття, щоб забирати менш часто. Теж дякую вам. Це, до речі, практика теж США. Бо це, мабуть, єдина з країн, де я, ну, яку я знаю, де є побутові домашні компактори, вбудовані в кухню і так далі. Ось так ось, дякую. Ось. Тому це там на мікрорівні робиться, а Нідерланди, я так розумію, це роблять на макрорівні. Як колективного. Ну, але все ж дуже дякую вам за відповідь. Дуже змістовно. Дякую. Вагн, у вас є ще питання, будь ласка. Так, доброго дня, мене чутно? Так, так. Ну, перший коментар, якщо дозволите, до попереднього питання щодо можливості використання у сточних водах, додавання до сточних вод органіки. Там, як правило, на станціях біологічної очистки стоків до аераторів ще є так звані піскоуловки та обезжирювателі. Так ось, я вважаю, що насправді так і є. Якщо ми там додамо
потужності, то ці переробні відділення, вони просто вийдуть з ладу. Це такий, на прикладі нашого, наприклад, нашого маріупольського збосу. Тому це така, знаєте, технологія, яка потребує подальшої переробки цих донних відвалів, органіки, яка залишається після збосу. І це теж відкрите питання. Але в мене є кілька там коментарів, питань щодо основної тематики, це побутові відходи. Коли ми розробляли з вами, Микола, там проєкт по Маріуполю, ми там досі стикалися, окрім вибору технології, там це буде оптичні сепаратори, чи це там мануальне якесь там відділення відходів, до того, що економічна модель роботи підприємства, вона должна, ну, має бути самоокупною. І тому ця цифра виходила, що десь там біля 150-200 тисяч тонн відходів на рік, щоб ця економічна модель якось там себе могла окупити. Ну, з урахуванням, звичайно, морфології відходів конкретно Маріуполя. А що робити тим маленьким громадам, яких вже достатньо багато в Україні, які не мають таких об'ємів і який досвід європейських країн, в тому числі Нідерландів, тому що там, ну, не так багато великих міст, там, де населення 200, 300, 500 тисяч. Як вони кооперуються, які є такі, знаєте, фахові рішення щодо, наприклад, ми розуміємо, що економічна модель працює там при населенні кооперації там 200 тисяч, що нам дає там 50 чи 100 тисяч тонн відходів на рік. Зрозуміло питання? Так, питання зрозуміло. Я вважаю, що Нідерланди не дуже коректно дивитися, тому що Нідерланди дуже маленька за територією країна, і вони, як правило, сусідні громади, ті маленькі, ті, вони возять на великі полігони ТПО та переробляють на великі підприємства, тому що логістично в них це не є проблемою. Але це питання для України також може мати якесь таке комплексне рішення, що маленькі громади, які розположені поблизу яких великих міст, вони можуть возити на ці великі полігони. Як пам'ятаєте, у нас теж у Донецькій області планувалося будівництво сміттєзвалища, полігону обласного, куди маленькі селища планували звозити все це сміття. Тому це таке будівництво полігону для декількох маленьких міст, для прилежних сіл є виходом з цієї ситуації, на мій погляд. Добре, дякую. Може, ще є у когось питання? Я дивлюсь у чаті, було питання про панельні будинки, про переробку панельних будинків. Так, вони теж переробляють панелі, бетонні панелі, дроблять їх, відокремлюють бетон, та цей бетон потім використовують. Якщо це питання було саме про використання плит з панельних будівель. Якщо ні у кого більше немає запитань, то всім дуже дякуємо, гарного вечора та до зустрічі через дві неділі з новою темою. І наступна тема – це буде Digital Twin або дигітальні двійники. Дякую. Всім дякую. До побачення. До побачення. Дякую. До побачення.